Вася, зашел я тут в интернет. Наконец-то. И что я там вижу? Кто-то целовался на подиуме. Вот так. Ой, действительно, во-первых, не на подиуме это было. Во-вторых, что у нас теперь, поцелуи запрещены, что ли? Да нет, просто дело в том, что ты целовалась, Васечка, не с мужчиной. Слушай, ну я встретила свою подругу. Мы действительно очень давно не виделись. Более тебе того скажу. Мы наконец-то помирились. Поэтому мы выплакали себе все глаза. Мы обнимались и визжали 3 часа. Конечно же, там оказались журналисты, которые потом все это растиражировали, как будто бы это был французский поцелуй. Не знаете вы, что такое французский поцелуй? Но к подиуму, кстати, это никакого отношения не имеет. А вот то, что происходило на подиумах нашей столицы, кстати, там твоя любимая супермодель по-украински тоже ходила, в нашем следующем сюжете. Целоваться там никто не будет. Спершу про святе. Український модно-зірковий помонт зібрався на тусовку заради перегляду фільму «Святий Лоран». Стрічка про 10 років життя одного з найвідоміших французьких дизайнерів Іва Сен-Лорана. І все це, аби налаштуватися на перегляд дефіле моделей у нових дизайнерських нарядах подіуму «Ukrainian Fashion Week». Якщо Шанель освободила жінку, то как раз таки Лоран дал їй власть. І цим все сказано. А жінки Ів Сен-Лорана обожнювали. Серед шанувальниць його творчості такі відомі на весь світ красуні, як Кетрін Деньов, Наомі Кембл, Анджеліна Джолі, Кайлі Міноу, Кеті Перрі. Вони про улюбленого дизайнера точно все знають. А ось чи знає наша еліта, який внесок у світову моду зробив цей француз, питання спірне. Влаштуємо перевірку для вітчизняних селебритіс. Ів Сен-Лоран – це чоловік, який проіграв максимальне кількість судів в своїй житті. Потому что он каждый раз что-то делал, и его тянули в суд и говорили, нет, ты не имеешь права это делать. И они проигрывали, и все равно делали. Молодець, сідай 12. Так, було би дивно, якби дизайнер не знав про світового гуру моди. Тож послухаємо, що нам скажуть інші. От я прийшов подивитись, що для моди зробив Сен-Лоран, бо я насправді не знаю, чесно. Банти – це його, скажімо так, наверное, одна из основных таких деталей. Банты красивые такие, достаточно широкие. Совершенно он такое, какое-то не стильное и не фэшн, да? Но вот именно он придумал практичный теплый бушлат. Слабо, майже вгадав. На замітку модникам. Куртка-бушлат існувала і до Ів Сен-Лорана. Вона була частиною військової форми, а дизайнер просто зробив її більш жіночою та революційно поєднав із короткими сукнями. Женський смокінг, ну, це революція. Стиль сафарі – це революція. Костюм сафарі – це Ів Сен-Лоран. Юбка міні – це Ів Сен-Лоран. Брюки – це Ів Сен-Лоран, це не Коко Шанель. Як бачимо, майже всі прийшли на перегляд фільму більш-менш підготовленими. Варто ще додати, дизайнер Ів Сен-Лоран першим вивів на подіум темношкірих моделей. Першим натягнув на жінку прозору блузу. А ще саме він став засновником такого стилю, як унісекс. У нього позаимствовали щось, ну, може бути, якісь детальки, щось таке, може бути, вдохновляло вас на створення тих чи інших колекцій? Звісно, образ життя. Що ж до фільму, то роль відомого дизайнера дісталася французькому акторові Гаспару Велю. Всі чомусь слились в єдиному пориві, що сам актор, який грав в Сен-Лорана, він красив. У Києві цього красунчика чекали-чекали, але не дочекалися. А от у Москві Гаспар особисто презентував стрічку. Там на чоловіка, який у фільмі займається коханнями з чоловіком, чекав натовп потенційних наречених. Для Аліни? Приніс на мені! Скільки уваги до мене! Скажу, що це було дуже цікаво. Видатна фігура, дуже складний персонаж. Це одна з найважчих ролей у моєму житті. Та якщо частину про моду у фільмі сприйняли на ура, то до сюжету стрічки у гостей були запитання. За провальну драматургію фільм виявився нудним. Та дещо у фільмі естета Гладушевського все-таки порадувало. Чим він і поділився на своїй сторінці в соціальній мережі. Явним удачам фільма можна зачислити розмір члена головного актера. Ну, сорі, но це було показано на весь екран. Плюс лучшую ігру собаки в кіно. Так сыграть наркотичний передоз не смогли би ніякі Бетховени, Лесі і даже Хатіко. Про прем'єру у рамках «Тижня моди» говорять і досі. Тож із вибором стрічки організатори точно не прогадали. Таким же цікавим виявився і сам 35-й тиждень моди. Уже з понеділка ви дізнаєтеся, які дівчата з проєкту «Супермодель по-українськи» стали тріумфаторками
наймоднішого подіуму країни. Ми познайомимо вас із найдивнішими гостями показів. Розкажемо, скільки коштує мода в Україні. Шукатимемо дизайнерські речі за мінімальні гроші. Буде цікаво!